Коломиї відбувся показ мод під назвою «Свято вишиваної сукні». У Народному домі демонстрували старовинний та сучасний одяг. Організували захід Союз українок та політехнічний коледж. Таке дійство у місті провели вперше. Свято вишиваної сукні – це захід, де присутні мали змогу дізнатися про історію українського одягу початку 19 століття і до сьогодення. Ініціатором проведення такого загальноміського дійства став місцевий осередок Союзу українок, зокрема голова Марія Гнатюк. На черговому зібранні союзянкам прийшла ідея організувати вечір моди. Мета заходу – залучити молодь, розумієте? Бо бути патріотом і їсти український борщ – це замало, так? Тому ми хочемо, щоб це робили молоді. Ми теж могли зробити, звичайно, бути ведучими, але це вже не нас. Час треба, щоб це робили молоді, а ми тільки їм допомагали. Саме тому до співпраці союзянки запросили студентів політехнічного коледжу, оскільки у цьому закладі професійно вивчають галузь моди. Спільно впродовж місяця організатори готували концепцію свята. Звичайно, що більша частина лягла на нас, тому що ми готували і парад моделей, ми готували сам сценарій цього заходу, тому що в нас вже ніби такий досвід є, і ведуча наша. Ну, а от в організації саме вишивок нам допомогли якраз союзянки. Союзянки підготували цікаву інформацію про історію створення стародавнього українського одягу всіх областей України. За допомогою проєктора показали моделі початку 19 століття. Також у фойє Народного дому місцеві майстрині, членкині Союзу українок, запропонували виставку української вишивки. Союз українок дав собі зобов'язання робити такі заходи в кожному районі. І зовсім недавно в нашому музеї краєзнавчому був такий захід з пані Анною Богдан з Косова. Слідуючий етап обіцяла нам пані Марія. І зробила справді нам гарне таке свято. Під враженням від побаченого залишилася Леся Білищак. На заході була присутня як представник районної адміністрації, а як істинна українка в захваті від вишивок. Навіть радить дівчаткам, щоб бути оригінальними на випускному вечорі, використати вишивку у вечірніх платтях. Дуже полюбляю вишиванки і маю три вишиті сорочки, які вишивала моя мама Тамара Вікторівна, тому що вважаю, що все-таки вишиванку має вишивати близька людина, щоб це був родинний оберег. Бачу в залі сьогодні голів Союзу українок з району, це є начальники закладів культури району, вчителі, з освіти багато людей. І, звичайно, думаю, що наше молоде покоління тільки буде раде тому, що хтось покаже сукні в автентичному нашому стилі. І що, може, наше молоде покоління почне їх носити. Не залишається осторонь цієї теми міська влада. На останній сесії депутати прийняли програму «Школа шляхетних українок». Одним із завдань цієї програми є розвиток та популяризація нашого національного мови, культури, в тому числі і вишивки. Ця програма, яку ми на сесію затвердили, це є надзвичайно корисна справа для нашої молоді. Ми сьогодні хотіли би бачити більшу частину, особливо як старшокласників, так і вищих учбових закладів. Набрала тенденцію така, ну, скажу, може неправильне слово, мода, вишиванка. Це дуже приємно зараз для нас. Ми бачимо, чим більше все на різного роду фестивалях, конкурсах, концертах, різних заходах появляються молоді люди, як чоловіки, так і жінки у вишиванках. І надзвичайно приємно, що молодь до цього, ну, я думаю, що якраз звертає дуже велику увагу. Осередок Союзу України Коломийщини під головуванням Марії Гнатюк – активний та дієвий орган, каже керівник райради Богдан Болюк. Він дякує цим жінкам та переконаний, що на майбутнє до таких заходів долучиться і місцеве самоврядування. Це і наші національні традиції. Відроджуються наші традиції, ми відроджуємо то втрачене національне, яке було. Якраз і цей символ національності має об'єднати всіх українців, і навколо цього ми повинні будувати свою державу. Оскільки захід мав добрий початок, союзянки вирішили не зупинятися на досягнутому. Наступного року запланували організувати конкурс вишиваного одягу вже в конкретних номінаціях – сукня, костюм, блуза та дитячий виріб.